Масштабна пожежа у середмісті Києва на Подолі зайнялася двоповерхова будівля ресторану. Минулося без жертв, персонал та відвідувачів евакуювали. Утім, під загрозою опинилися сусідні будинки. Очевидці кажуть, сталося коротке замкнення у проводці. Вогнем охопило 150 квадратних метрів. Надзвичайники винесли із приміщення 6 газових балонів. Загасили займання близько півночі. На місці події пожежі працює 15 одиниць основної та спеціальної техніки, більше 50 осіб особового, 250 людей особового складу головного управління служби надзвичайних ситуацій. Є небезпека поширення полум'я на території Сушової.